Я начал кричать жену звать, молчи. Ну я такой, как, темно, думаете, сразу темно стало. Выполз на улицу, никого. Начали потом пожарники приехали. Ну и нашли жену во дворе. В день 29 серпня одна з російських ракет С-300 вбила дружину Олександра. Приліт прийшовся на подвір'ї будинку подружжя. Чоловік на момент вибуху перебував в кімнаті, жінка – на дворі. Я був в кімнаті, жена була на вулиці. Я комп'ютер включив, не пам'ятаю, що там було. Воно тут ударило. І вікно, на мене вікно. І там рядом стоїть диван, і на диван я так вікно придав. Все. І повний дим, повний пилі. В момент вибуху в своєму помешканні перебувала Наталія. Будинок жінки вщент зруйнований. А де ви ховались? Там повністю, я бачу, у вас будинок зруйнований. Як ви? Ну, там в дальній будинку саме була, повезло. Загинув і чоловік, який проходив повз будинку, куди влучила ракета. Російські війська вкотре використали ракети С-300 проти мирного населення міста. Ще 24 людини отримали поранення, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Продовжуються пошуки нерозірваних та місць влучання ракет. Тобто вони ще тривають. Тривають також слідчі дії у зв'язку з тим, що під час чергового обстрілу міста Миколаєва, до яких в хаотичному порядку повернулися російські збройні сили, тобто обстрілюють знову приватний сектор. У нас є дві загиблі особи. Одна літня жінка, яку вбило просто у її помешканні, та чоловік, який просто проходив повз. 12 російських ракет прилетіло по місту. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Внаслідок обстрілів пошкоджена і міська школа. В будівлі вилетіли вікна та повибивало шибки. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.